Вітаю вас! Ефір ЕЦІВІ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Перше в новому навчальному році засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка відбулося минулого вівторка. Колишню 202-ту аудиторію, де зазвичай відбувалися подібні заходи, не впізнати. За літні канікули вона капітально відремонтована, з новою підлогою, новими меблями, за що сумські педагоги мають завдячувати проректору Юрію Штиці і начальнику відділу договорів і забезпечення Володимиру Латишеву. Перед початком роботи вченої ради ректор університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной вручив докторський диплом викладачу кафедри педагогіки Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Марині Бойченко. Докторську дисертацію вона примудрилася підготувати і захистити, виховуючи, не повірите, 5 дітей. Атестати доцента ректор вручив викладачу кафедри математики фізико-математичного факультету Інні Шишенко і кандидату педагогічних наук, викладачу кафедри менеджменту освіти та педагогіки вищої школи Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Дмитру Козлову, побажавши колегам не зупинятися на досягнутому. Перше питання порядку денного – звіт ректора про підсумки роботи колективу університету у 2018-2019 навчальному році. Для того, аби уявити обсяг зробленого, наведу кілька красномовних цифр. Як свідчать дані приймальної комісії, на навчання зараховано 1500 вчорашніх абітурієнтів з понад 200 навчальних закладів Сумщини і інших регіонів України. В Сумському педагогічному навчаються 415 іноземців з дюжини країн світу. Навчальний процес забезпечують 350 викладачів, з них 47 докторів наук, 224 кандидати наук. За звітний період майже 20 викладачів університету захистили докторські і кандидатські дисертації. 9 одержали атестати доцентів. 77 викладачів університету представлені у базі Scopus. За ними авторство 106 публікацій. Що ж до Web of Science, то тут цифри відповідно 54 і 103. Ми розширюємо міжнародне співробітництво. У нас працюють фахівці зі Сполучених Штатів. До нас приїздять працівники низки посольств країн Європи і Азійського регіону. Репозитарій наукової бібліотеки університету налічує понад 7 тисяч документів, а вона на 75-му місці серед 165 інституцій у рейтингу «Бібліометрика української науки». У нас активно ведеться волонтерська робота, у нас традиційні успіхи у спорті вищих досягнень, ми неодмінні учасники геть усіх міських культурних заходів. За останні 2 роки кошторис університету зріс у 1,5 рази, стабільні надходження до спеціального фонду, стабільне зростання заробітної плати як викладачів, так і співробітників. Проректор з адміністративно-господарської роботи Юрій Штика, доповідаючи про стан готовності матеріально-технічної, навчально-лабораторної та спортивної баз до початку навчального року, відзначив капітальні ремонти у спортивній залі центрального корпусу і гімнастичній залі спортивного комплексу Інституту фізичної культури. Цілу низку відремонтованих приміщень і цілих блоків окремих структурних підрозділів університету. Капітальні ремонти у гуртожитках, новеньку тротуарну плитку перед центральним корпусом. А також відзначив, що у 2019-2020 навчальному році його служба приємно здивує і колег, і студентів Сумського педагогічного. Вчена рада затвердила висновок експертної комісії, яка аналізувала диплом кандидата наук з фізичного виховання з Гданської академії фізичного виховання і спорту Даріуша Скальський. Це рішення відкриває шлях польському фахівцю до захисту докторської дисертації на тему «Концепція фізкультурної освіти у країнах Європейського Союзу» за спеціальністю 13.0001 «Загальна педагогіка та історія педагогіки» у спеціалізованій вченій раді СумДПУ, яку очолює професор Аліна Збруєва. Відбудеться цей захист 16 вересня. На цьому дебютне у 2019-2020 навчальному році засідання вченої ради завершилося. Наступне планове має відбутися 23 вересня. Минулої середи керівництво СумДПУ імені Макаренка зустрілося з делегацією Хеджоуського університету Китайської Народної Республіки, обговоривши напрями і форми співпраці з підготовки педагогічних працівників. Хеджоуський університет, заснований у 1943 році, представляв квартет китайських фахівців на чолі з ректором паном Лу Хайбо. Разом з ним до Сум завітали заступник декана коледжу міжнародної освіти університету Ву Тянін і декани 2 факультетів – іноземної філології і хіміко-технологічного.
Цей заклад – державний багатопрофільний, свою історію починав як суто педагогічний, а зараз спектр спеціальностей розширився – спорт, туризм, архітектура, мистецтво. У ньому 15 тисяч студентів, близько тисячі викладачів, але готувати вони мають право лише бакалаврів. Тому китайських гостей і цікавила магістратура, аспірантура, докторантура сумського гатунку, а також навчання китайських студентів в СумДПУ і викладання низки дисциплін сумськими педагогами зі знанням англійської в Хеджоуському університеті. Нам приємно, що за цей навчальний рік в нашому університеті, це вже четверта делегація представників Китайської Народної Республіки, це представники одного із університетів Китаю, який розташований на півдні Китаю. Це перша делегація цього університету в місті Хеджоу. І цей університет, він за профілем подібний нашому університету. Основа цього університету є педагогічні спеціальності. Цей університет має більше 15 тисяч студентів і викладацький склад близько тисячі викладачів. З цих викладачів лише 60 професорів і 100 докторів наук. І цей університет зацікавлений в нашому університеті щодо підготовки кадрів для Китайської Народної Республіки, для їх університету, вищої кваліфікації. Це кандидатів наук, докторів філософії, докторів наук, а також за магістерськими програмами є зацікавлений за певними спеціальностями Інституту культури і мистецтв, фізичної культури і спорту. І тому ми домовилися з нашою китайською делегацією, підготували проєкт договору про те, що цей університет буде сприяти навчанню китайських студентів в нашому університеті за магістерськими програмами, за окремими, за програмами підготовки докторів філософії з захистом кандидатської дисертації в нашому університеті. Єдина умова китайської сторони – це потрібний бути рівень викладання англійською мовою, і це також ми зможемо забезпечити. І китайська сторона активно запрошує наших викладачів для викладання на англійській мові профільних дисциплін, які необхідні китайським студентів Китайської Народної Республіки. Сподіваємося на нашу плідну подальшу співпрацю з даним університетом. Ми також отримали запрошення відвідати цей університет в зручний для нас час. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету. У білоруських Раубічах відбувся чемпіонат світу з літнього біатлону, і дві нагороди дісталися випускницям Інституту фізкультури сестрам Валентині і Вікторії Семеренко. Перша, бездоганно відстрілявши на чотирьох вогневих рубежах, вибрала золото у суперспринті, у відчайдушній боротьбі на фінішній прямій на 0,1 секунди, випередивши Люцію Харватову, яка пропустилася одного промаху, і росіянку Екатерину Глазиріну, яка, як і Валентина, стріляла бездоганно. Вікторія з двома промахами у стрільбі стала бронзовою призеркою у персьюті, програвши 9,5 секунд китаянці Чанг Янь і на 2 секунди відставши від росіянки Тамари Вороніни, які у стрільбі схибили поразу. Магістрант Інституту фізкультури, гравець національної збірної Олександр Зінченко вдало почав сезон, відігравши за Манчестер Сіті без замін 3 матчі чемпіонату англійської прем'єр-ліги. Останньою турнірною жертвою городян став Борнмут, якого команда Хосепа Гвардіоли на виїзді здолала з рахунком 3-1. У Зінченка, який грав на позиції лівого захисника, оцінка за гру 7,1 бала, і це кращий показник з усіх його колег по оборонному цеху у обох командах. У його активі 2 відбирання, 1 виграна повітряна дуель, 92% точних передач і участь у 2 результативних атаках своєї команди. З 7 очками Ман-Сіті вийшов на 2 місце турнірної таблиці після Ліверпуля в чемпіонаті АПЛ і найближчим часом зіграє проти Престона виїзний матч 3-го раунду розіграшу Кубка Англійської ліги. Випускник Інституту фізкультури педуніверситету Ігор Угнич, перебуваючи в Японії на тренувальному зборі національної команди з карате, одержав посвідчення і знак майстра спорту міжнародного класу.
Це високе спортивне звання з олімпійської версії карате, а міжнародником з так званого стильового карате Ігор Угнич став кілька років тому. Нагадаю, Ігор Угнич у травні 2017 року у турецькому Коджеелі став бронзовим призером чемпіонату Європи у командному куміте, а у травні наступного 2018-го у сербському Нові Сад повторив свій бронзовий європейський успіх. Випускниця Інституту фізкультури Марина Гладун, ще зовсім нещодавно самодай, разом з Дар'єю Ковальовою, дівоче прізвище Удовенко, стала срібною призеркою чемпіонату України з пляжного волейболу, фінальний п'ятий тур якого відбувся у Запоріжжі. Сумчанки у двох партіях переграли харківсько-київський дует Марина Попель-Олена Борисенко, пару Єва Сердюк-Чорноморськ-Олена Головченко-Київ, столичну пару Милослава Безпалько-Ольга Чередніченко. У напівфіналі у тих же двох сетах засмутили запоріжанок Олександру Кутнакову, Анну Шумейко, а у фіналі поступилися 1-2 сестрам Інні і Ірині Махно з Києва, ставши срібними призерками національного чемпіонату. Отже, черговий випуск програми «СумДепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!